Ви колись чули назву цього населеного пункту? Сребреніця. Боснія. Це вже термін, це не просто назва міста чи якогось населеного пункту. Це термін на позначення фактично геноциду. Це термін, яким Путін буде звинувачувати Україну, і він вже це робить. Это как раз возможное преследование людей, которые проживают в непризнанных республиках, в ЛНР, ДНР. До сих пор не принят закон об амнистии. Договорились в 2015 году, еще договорились, закон принят, там решения есть какие-то, но ничего не введено в действие. Просто ничего не действует. Если вы обратили внимание, вчера я тоже об этом говорил, и украинская сторона все время ставит вопрос, дайте нам возможность закрыть границу. Войсками. Ну, я представляю, що далі почнеться. Серебряниця буде. Якщо вони дадуть нашим військам закрити кордон, тобто повернуть контроль за кордоном, то ми влаштуємо Серебряницю для мирних мешканців Донбасу. Вони вважають, що українські націоналісти прийдуть і виріжуть все доросле населення від 17 до 72 років, як це зробили боснійські серби з боснійськими мусульманами. Ось такий поворот цікавий. Ви помітили, що тема амністії є фактично основною. Їм все впирається в безкарність. Їм настільки принципово наголошувати на темі прощення, на темі навіть християнської любові до, ну, я не кажу до ворога, а до людей, які, ну, скажімо так, десь трошки загубилися в координатах. От для них це абсолютно важливо.